Сьогодні під час судового засідання адвокат обвинуваченого озвучив заяву свого підзахисного щодо замовного характеру відкритої проти нього кримінальної справи, упередженості суддівської колегії та порушення нею процесуального процесу. Прокуратура ж наполягала на подальшому ув'язненні Анісімова. Нагадаємо, 6 років Євген Анісімов перебував у міжнародному розшуку. Правоохоронці затримали його цьогоріч, 16 лютого, в одному із торговельних центрів Києва. Чоловіка звинувачують у створенні злочинної організації, яка вимагала кошти у підприємців, відмивала доходи, отримані злочинним шляхом, а також у незаконному виготовленні, збереженні та збуту вогнепальної зброї. Через хворобу учасників колегії суду сьогодні розглядався лише технічне питання щодо продовження дії запобіжного заходу. І у зв'язку з тим, що ризики втручання у перебіг судового засідання не зменшились з боку обвинуваченого, таким чином продовжено строк дії запобіжного заходу. Як ви оцінюєте перспективу судового процесу? Я вважаю, що це один із найбільш складних процесів взагалі в Україні. Він дуже складний за кількістю учасників, за вже перебігом часу, але я впевнений, що буде законне та справедливе остаточне судове рішення.